Як воно жити і навіть гадки не мати, хто ти насправді? Переконана, що це дуже страшно. На Вінниччині правоохоронці вже 8 років шукають, бодай якусь зачіпку, бодай крихту інформації про родичів загадкової жінки. Вона живе в центрі соціального обслуговування, майже не розмовляє і зовсім не ходить. Свою підопічну працівники звуть Надією, а вона ніби й погоджується, але ні написати, ні розказати про себе геть нічого не може. Тож доглядальники запросили сурдоперекладачку. Чи вдалося пролити світло на життєву історію одинокої таємничої жінки? Вдивіться уважніше в її обличчя. Можливо, вам воно здасться знайомим. І саме ви зможете допомогти правоохоронцям з'ясувати нарешті, хто ця бідолашна. Адже ниточки можуть вести навіть в іншу країну. Хочу вас спитати ім'я. Ваше ім'я, ім'я, ваше ім'я, ім'я, скажіть ім'я. У територіальному центрі в Браїлові цю жінку називають Надією. Як ваше ім'я? Надя. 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 Ви Надя. До цього соціального закладу жінка потрапила 8 років тому. До цього часу вона проживала у різних лікувальних закладах Жмеринського району. Уперше до лікарні Надію привезли зі Жмеринського залізничного вокзалу у 2008-му. Знесилена та зовсім безпорадна, вона просила там милостиню, повзаючи на колінах. У неї вроджена клишоногість, вона пересувалася на колінах і руках. Хто вона, звідки і як потрапила до Жмеринки, жінка ні розповісти, ні написати не може. Самостійно вона говорити не може, вона людина чуюча, була в молодих віках, роках, зараз просто в неї слух з віком, він втрачений, а порушення мови, можливо, і призвело до того, що були раніше десь якісь такі чи травми, чи якісь такі життєві ситуації, несприятливі для здоров'я. Перекладачка намагається жестами поспілкуватися з Надією. Прошу вас, спомніть. Дом. У вас був дом? Був дом. Де? Давно? А де? Місце де? Місце де? Де? Пам'ятаєте? Пам'ятаєте? У вас мама була? Була? Наприклад, скажіть, де? За гроші? За гроші? Пила? Мама пила? Гроші? Правоохоронці вже понад 10 років намагаються встановити особу пенсіонерки та розшукати її родичів, але поки безрезультатно. Орієнтували всі головні управління у всіх областях, також нами було орієнтовано всі департаменти охорони здоров'я, здійснено запити до всіх лікарень, яких тільки можливо по всіх областях, але на даний момент такої відповіді, відповіді надходять, але інформація, яка заслуховувала на наш інтерес, поки не отримана. На вигляд жінці до 70 років. З особливих прикмет має кілька шрамів на обличчі, шиї та животі. Розкажи, що це за шрам в тебе? Розрізали? Хто? І вона лежала все. Є ще в неї шрам після перенесеної операції, як на щитовидці. Медичний шрам такий. І оперована, живіт неї оперований. У терцентрі довгі роки намагаються з'ясувати бодай щось із біографії загадкової жінки у неї ж самої. Зрозуміли лише, що колись та пережила справжню трагедію. Ми зрозуміли, що маму її вбили, сім'ї в неї немає. Вона показує, що як великий ніж і що її різав хтось. Вона показує, що за маму вбили за гроші. Не виключають, що жінка може бути громадянкою іншої держави. Часом наспівує мелодії країн Азії та активно реагує на літак. Але це все лише здогадки. У терцентрі та в поліції не полишають надії розшукати рідних цієї знедоленої жінки. Якщо хтось упізнав її чи володіє будь-якою інформацією про її біографію, повідомте до найближчого відділу поліції або ж за номером 102. Підписуйтесь на YouTube-канал «Надзвичайні новини» та дивіться нас на сайті ICTV. Будьте у курсі найрезонансніших подій, а ми зробимо все, аби ви вбереглися.